Синус-ход – сила природи для вільного дихання носом. Ще один протест влаштували вже наші українські перевізники, які доставили до кордону з Польщею, до пункту пропуску Криківець-Корчова українську сільськогосподарську техніку. Аграрії привезли пошкоджену російськими обстрілами цю саму техніку до кордону. І таку акцію проводять через блокування кордону польськими фермерами. Ну і як ви розумієте, що це теж ще одна наочна демонстрація або відповідь на питання, чому ми так болісно, чому нам так важко реагувати на наші зернові, які розсипаються на дорогу, на наше зерно, яке можна просто так висипати на дорогу і таким чином перекрити її. Це ще одна відповідь, чому ми саме так реагуємо, зі сльозами на очах, з болем в серці і з шаленим нерозумінням. Невже немає у вас інших способів для того, щоб протестувати? Будь ласка, у вас є право на мирний протест, як ви говорите, та? Ну, будь ласка, то протестуйте, ми ж не проти. Кожен має право на протест, навіть в Україні, яка наразі знаходиться в повномасштабній війні. Але мирний протест і пошкодження чужого майна – це трохи інші речі. Вони трохи різняться між собою. Вони кардинально різні, якщо ви навіть так хочете. Тому що протестуйте, ну окей, ви перекрили кордон і стоїте з протестом, не даєте нам проїхати. Це одна історія. А коли ви чіпаєте те, що вам не належить, а вантажівки вам не належать, те, що в вантажівках вам не належить, то це означає, що ви посягаєте на чуже майно, і це вже карається. Плюс ви робите так, що Україна не може виконати свої зобов'язання перед іншими європейськими державами і, зокрема, доставити в цілісності те, що вона обіцяла привезти. Це і українське зерно, і це і там ті українські товари, які ви зараз розкидали залізничними шляхами. Це той ріпак і все інше, що везлося для того, щоб передатися і для того, щоб виконати ці домовленості. Але на тому протести не завершуються. Тут знову ж таки говорять, що це протест польських фермерів, але я в тому дуже сильно сумніваюся, тому що ми розуміємо, що вуха Росії стирчать з кожного подібного російського протесту. Плюс до того всього протестувати починали нібито фермери, потім до них доєдналися вже там перевізники, ну а потім вже туди вмішалися всі, хто тільки міг туди вмішатися, а по факту все це потім веде до партії Конфедерація, яка прямо опосередковано і з усіма підтвердженнями фінансується з території Росії. І це свідчать ті дані, які, зокрема, наші колеги з Інформнапалму дістали з їхніх особистих електронних скриньок. Тепер вже польські фермери кажуть, що хочуть ще розширити блокаду. Тепер вже на західний кордон вони хочуть це зробити. Про це пишуть польські ЗМІ. Страйкарі на вихідних планують влаштувати 24-годинну блокаду трас. Планують це зробити на КПП, неподалік від кордону з Німеччиною. Тобто ці протести перекидаються не тільки на кордони з Україною, а ще тепер і з Німеччиною. І зазначається, що подекуди польських фермерів, до них будуть приєднуватися німецькі фермери. Утім, деякі місцеві бізнес-асоціації виступили проти таких планів аграріїв, просять владу заборонити проведення цих акцій. І компанії-перевізники пригрозили судовими позовами проти фермерів, якщо акція все ж таки відбудеться і вони зазнають збитків. От така виходить історія. То виходить, що не всім все ж таки подобаються ці протестні акції і настрої. І, власне, тепер вже в самій Польщі виникають певні моменти в тому плані, що коли польські фермери протестують, польські перевізники кажуть про те, що їм це абсолютно не на руку, і це блокує вже їхній заробіток. То виходить незрозуміло все ж таки, хто збирається протестувати на кордонах, тим більше ще і на західних. Тим не менше, будемо, як то кажуть, подивитися, чим вся ця історія завершиться і чи розширяться ці протестні акції на західні кордони і чи ще хтось до того доєднається. Тому що Конфедерація шукає собі і далі
тих, хто її в тому підтримає. Тим не менше, сьогодні, бачите, це питання могло би бути вирішене десь на польсько-українському кордоні, на одному з заблокованих КПП. А я нагадую, що їх 6 із 8. Це питання могло бути принаймні озвучено, і сам президент України і український уряд був не проти того, щоб приїхати на кордон і зустрітися там із протестувальниками, щоб їх почути. Ну і туди ж президент, я нагадаю, запрошував і Єврокомісію, яка ухвалювала ті правила, за якими Україна може і має право доставляти свої товари на територію Європи. І я думаю, що, в принципі, з огляду на ту делегацію, яка перебувала сьогодні у Львові, всі вони абсолютно вільно могли доїхати до кордонів і поспілкуватися з протестувальниками. Але цей візит перенесли на через місяць і точно не на кордонах.